та й глядачів. Мені сьогодні надали для огляду МАЗ-6516, виробник «Автоісторія». Його купив мій колега і згодився, щоб я зробив огляд. Ось він запакований в таку коробку. Тут ззаду фото тих моделей, які ще будуть в цій серії випускатися. Ось тут знизу написи різні. Ось зараз ми його розпакуємо і подивимось. МАЗ-6516 – це автомобіль-самоскид з заднім розвантаженням, призначений для перевозки сипучих вантажів в складі автопоїзду. Ось він ще в такому блістері подвійному. Він так розкривається. Зараз ми акуратно виймемо машинку. Ось такий цікавий МАЗ. Колісна формула 8х4. Вантажопідйомність 28,5 тонн. Об'єм кузова 21 кубічний метр. Ось такий великий самоскид. Давайте його розглянемо ближче. Ось такий досить цікавий МАЗ. Ось чіткі в нього окремі детальки. Габарити на кабіні вгорі також окремі детальки. Ручки на дверях окремими детальками йдуть, повороти ось тут на кабіні. Ось. Тут є напис МАЗ на радіаторній решітці. Фари і знизу прожектора. Повороти також окремими детальками. Сидіння в нього темно-сірого кольору, вам можливо буде видно. Кермо та панелі приладів чорні. Ось кабіна в нього підіймається. Там видно імітацію двигуна. Так, спробуємо кузов підійняти, щоб було краще видно. Ось так. Кузов підіймається. Більше не хочу, щоб не поламати. Ось так видно. Може розверну другим боком. Буде краще двигун видно. Ось. От тут ззаду повітрезабірник такий пластмасовий. Ось досить гарний МАЗ. Така потужна труба для виводу газів. Ось такий цікавий МАЗ. Пустимо назад. Тут на кузові є запасне колесо ще. В нього відкривається задній борт. Ось, не хочу поламати щось, він туго йде, хай буде так. Так, стопи окремі детальки, тут така є захисна балка ззаду. Ось, колісні диски зроблені досить гарно, з прорізами, імітацією цих всіх болтів, гайок, все гарно видно. Гума також з візерунком. Тут є навіть з боку марка моделі.
Можливо, буде видно ось так. Ось марка моделі є, все візерунок. Так, досить гарна моделька. Знизу, як завжди, історія пророблена гарно. Ось видно мости, задні ресори, мости, все кардани, ресивери, балони. Тут імітація двигуна. Двигун срібним кольором виділений. Ось тут є напис. МАЗ 65-16, масштаб 1 до 43, Маркун Тойс, Made in China. Ось такий гарний МАЗ. Дзеркала тут профарбовані срібною фарбою, що імітує саме дзеркало. Згорі імітація люку на кабіні. Ось такий досить гарний, цікавий МАЗ. Хто хоче, може купити, вони є в продажі. Досить гарна моделька, буде гарно дивитися на полишці. Давайте зараз подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був МАЗ 65-16 від виробника Автоісторія. До зустрічі!